Панахида за жертвами теракту на Лондонському мосту відбулася в британській столиці. Згадували двох випускників Кембриджа, які загинули від рук терориста минулої п'ятниці. Церемонію відвідала і наша кореспондентка Світлана Чернецька. Давайте помовчимо та пом'янемо. Хвилина мовчання в середмісті Лондона. Так вшановують загиблих під час теракту минулої п'ятниці. Серед присутніх – прем'єр-міністр, лідер опозиції та мер столиці. Поминають 23-річну Саскію Джонс та 25-річного Джека Меріта. Найкращий спосіб подолати ненависть – це зосередитись на цінностях, які нас об'єднують, а також надихатися досвідом Джека та Саксії, які замолоду вирішили присвятити себе допомозі іншим. Паралельно в Кембриджі теж згадують жертв теракту. Обоє, і Джонс, і Меріт, були випускниками легендарного Кембриджського університету. Спільно працювали над проєктом «Навчаємося разом». Це реабілітаційна програма допомоги ув'язненим, коли студенти та колишні в'язні відвідують лекції разом. Саме під час зустрічі учасників цього проєкту й відбувся теракт. На жаль, Захід присвячений п'ятиріччю успішної роботи цієї унікальної програми, заснованої студентами та викладачами університету, перетворився на жорстокий злочин. Трагедія в тому, що ці люди загинули від рук тих, кому вони намагалися допомогти. Виконавець теракту, 28-річний колишній ув'язнений, сам був підопічним програми «Навчаємося разом». За грати він потрапив 6 років тому за планування теракту. На волю вийшов дочасно, відсидівши половину терміну. Так само, як і ще 74 засуджених за тероризм. Після нападу на Лондонському мосту Міністерство юстиції пообіцяло терміново переглянути умови дострокового звільнення засуджених за тероризм. Я зроблю все необхідне, щоб тих, хто вчинив теракти або серйозні сексуальні і насильницькі злочини, не випускали з в'язниці дочасно. Ми також забезпечимо суворий нагляд за рештою 74 особами, щоб вони не становили загрози для суспільства. Перш ніж терориста застрелили поліцейські, він встиг поранити ще 3 людей. 2 із них доволі серйозно. Вони досі залишаються у лікарні у стабільному стані. Слідчі досі намагаються встановити мотиви нападника. Тим часом Скотланд-Ярд вирішив вивести на вулиці столиці додаткові патрулі та озброєних поліцейських. Тим часом на самому Лондонському мосту вже відновили рух, а про трагедію нагадують ось ці квіти на узбіччі. Люди продовжують нести букети у пам'ять про загиблих. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».